б не сказала, що він в першому шлюбі, він доволі довго пробув, як довго, на таку але людину. Не до кінця. Будемо говорити правду. Вертався, але пішов. Пішов, і це факт. Так. Як ми з вами згадували, так хаяв того Шевченка, так знущався з того Кобзаря. А потім пішов працювати на кіностудію, де знімав фільм про Шевченка, біографічний. Був редактором. Був редактором цього фільму. Там він вже познайомився з другою своєю дружиною. Та, мала яка мала такий трохи, мені здається, характер... Твердий. До ноги. Як ви думаєте, або може знаєте, чому він залишив Наталю? Ой, Ліду. Наталя друга, Ліда. Ліду. Вигорів? Там, ну, як Оля каже, вигорів, але там ніби причини якраз писало то, що... Ми достеменно не знаємо, чи він її бив, але так сталося, що 1926 року цей шлюб розпався, і він фактично залишив свою дружину Лідію Горенко з двома дітьми Ростиславом та Іриною. От дивись, якраз можливо це і може тут і є відповідь на питання, чого вони розстались, бо донька Ірина писала, він був байдужий до побуту, до комфорту, до страв, але дуже любив свої письменницькі знаряддя. Ну ні, я маю на увазі, що, можливо, просто він весь був в творчості, не приділяв уваги своїй сім'ї, дітям, ну це теж... Але тут важливо розуміти, яка є його творчість. Це не таке, коли ти сідаєш, ввечері приходиш, тебе нічого не цікавить, і ти пишеш просто собі, от як Роксана Тимків, коли вона пише нову свою книжку, вона просто сідає і пише. Семенко, це... Я так собі думаю, що ти так пишеш. Ні, ну ти ще, ми там гуляємо, приблизно говоримо, таки ти нарешті третю книжку підписуєш, що ти теж подяку мене туди вписуєш, дякую. Ну, але про це так інше. Це такий тип людини, коли їй для того, щоб написати, потрібно дуже багато драми і дуже багато емоцій побутових, тобто сваритися, принижувати, ображатися, робити якісь конфліктні ситуації, робити щось таке, що тебе просто буде виводити і ще всіх навколо. Оце типу найгірше, насправді. От, то може і через це, ну, що він шукав матеріал для своєї творчості. Та я не думаю, що він робив це свідомо. Він просто робив це, тому що він певний характер мав. Не стягував, ну, він просто не стягував побут, як і пише ця його дочка Ірина. Хоча вона, до речі, його як батька доволі тепло згадує.